Українські оператори дозволять перемикатись між мережами, щоб залишатись завжди на зв'язку. Як повідомили у Мінцифри, оператори Vodafone, Kyivstar та LiveCell запускають тестування національного роумінгу в Україні. Тепер у випадку, коли мережа вашого оператора недоступна, можна перемикатись на мережу інших операторів. Тарифікація зберігається відповідно вашого тарифного плану, проте раз на день намагайтесь повернутись до мережі свого оператора, вручну або увімкнувши автовибір мережі.